13 років за кермом. Так починає нашу розмову військовослужбовець Євгеній. До початку повномасштабної війни чоловік займався вантажними перевезеннями. У перші місяці вторгнення вивіз свою сім'ю подалі від бойових дій і, повернувшись, став на захист країни. Я тільки повернувся додому, на другий день одразу ж пішов. Спочатку я був в роті контрдиверсійної боротьби, проводили дії там щодо якби виявлення там ворожих там ДРГ і такого плану. Після розформування роти Євгеній попав на службу в інженерні війська. Ще із строкової служби я вивчився на водія автокрану. В інженерній роті так працював я на крані. Виконували бойові завдання, як і посеред міста, як і виїжджали на лінію кордону, безпосередньо. Вогневі спорудження монтували, там доти вигружали, коли проїжджали там для бліндажів ліс, дошка, то ми вигружали це. Даби хлопцям, щоб не робити це руками, у нас була така техніка, якою це швидше, швидше і легше. Інколи, розповідає Євгеній, потрапляв на автокрані під обстріл російських військових, але вдавалося втекти. Траплялися і форс-мажорні обставини. До кордону там було зовсім мало. Теж хлопцям проїхала машина з лісом, те, що для бліндажів. Нам потрібно було максимально швидко його розгрузити, тому що безпілотники, дрони літають там постійно. Так сталося, що коли почали вигружати, автокран перевернувся, там зламалася опорна лапа і він перевернувся. Підняли автокран за допомогою вантажівки. Натягували, відтягували, було цікаво. Складністю при виконанні завдань на автокрані Євгеній вважає утримання рівноваги машини на будь-якій місцевості. На такій техніці потрібно рівна поверхня. Тобто, щоб він устойчиво стояв і не було там перекидань. А ситуації там, де ми це робили, були круті схили, круті там підйоми, там дерева, посадки. Тобто це було неможливо, але робили все те, що максимально, щоб було ефективно, ближче. Крім автокрану, військовослужбовець їздить і на інших військових машинах. Однією з таких є КРАЗ. Іменно на цій машині, те, що позаду, набагато краще працювати на лінії кордону, тому що вона самоскид, ти під'їхав швиденько, тому що техніка, люба техніка на кордоні, вона, її легко побачити з дронів, і на цій машині ти швиденько проїхав, хлопцям прямо там біля окопів, біля бліндажів, там висипали і поїхали. Тобто, швиденько можна зробити свою роботу. Нині посада Євгенія – командир відділення. Але це не звільняє мене від того, що я працював на крані, як їздив на других машинах, так і по сьогоднішній день так воно і є. Однією з проблем для виконання бойових завдань на машинах Євгеній називає те, що вони нерідко ламаються. Після ремонту. Ремонтувати їх, каже, доводиться власним коштом. Хотілося б, звісно, щоб забезпечували краще, щоб ті ж самі машини виконували ті ж самі бойові завдання, які ставлять нам. А ще хоче військовослужбовець якнайшвидше обійняти рідних. Щоб всі були здорові, щоб ті, кого у мене є брат, який є, в полоні вже майже півтора року. І теж хочеться, щоб він повернувся як можна скоріше. І хочеться, щоб була вся сім'я, з усіма зустрітися і десь поїхати з ними, з усіма відпочити. Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко, Суспільне, новини, Сумщина.